Ми добре знаємо, як функціонує бізнес. Можна отримати консультацію інструктора методів існування плідності і можливість звернутися особам, які потрапили в кризу. Чи то небезпека розлучення, чи то, можливо, втрата дитини, або, наприклад, ті, які були зґвалтовані. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Дмитро Романко, і я маю приємність вас гостити в нашому сімейному просторі вдома. Не знаю, чи ви коли-небудь про нього чули, але думаю, що надмінно про нього зможете чути щораз більше. І з великою приємністю вас запрошую відвідати наш простір. Це не тільки наша вітальня, де ми вітаємо наших гостей, але це водночас також і місце, де можна купити теплого чаю, попрацювати за комп'ютером, або чекати, поки діти працюють з вихователями, чи мають якісь майстерки, зокрема малювання, музики чи англійської мови. Дійсно, місце не тільки для навчання, де діти можуть вчитися різних речей, але це також місце, де вони можуть розважатися, проводити час. Зокрема, це є стіна, де можна трішки випробувати своє міські вміння, драпатись по стіні. Це сніг. Це сніг? Ні, насправді це борошно. Це сніг. Це є сніг. Він зроблений з пінки і з крохмалю. Зм'єднюємо, проводиться хімічний процес. На руки він такий, як справжній сніг, він є холодний і такий, і навіть репить, як сніг. Тільки не тане. Тільки не тане, що дуже добре. І дуже легко відмивається. Крім офіційних навчань, розмов, дуже добре, коли є можливість за цікавою грою не тільки провести веселий час, але також багато що дізнатися. Бо, наприклад, дивіться, є гра, яка називається «Мемка-мімка», яка, крім того, що цікава гра, але дає можливість багато що вчити про емоції, дізнатися, що означає твоя емоція, як ти реагуєш на певні речі. І, повірте, це надзвичайно допомагає уникнути багатьох непотрібних сварок, а тим більше зрозуміти краще своїх дітей, які тільки вчаться розрізняти свої емоції. У нас ще є ляльки ручної роботи одної з наших партнерок. І акцент не є не тільки в тому, що ці іграшки є неповторними, але власне в тому, що вони є... Кожна іграшка має свою власну історію, має свою власну цінність. Отже, кілька слів, що таке її простір як вдома. Ну, найперше, напевно, звернули увагу на саму назву. Я вдома, і ця назва є не випадковою, тому що одною з основних акцентів, які ми перед собою ставимо, це створити атмосферу такого закладу, де кожна сім'я, яка б заважала щось більше дізнатися про свої сімейні стосунки, про виховання дітей, про якісь медичні аспекти подружнього життя, могла би прийти сюди. І тут в гарній атмосфері, затишній атмосфері, більше дізнатися, власне, і почуваючись як вдома. Ось правда, є тут невеличкий жарт. У нас одна із умов перебування в нашому просторі – це є змінити своє взуття і вдягнутися хатні тапки. Відповідно, якщо в вашому домі не прийнято перезуватися, і ви кажете, що так є у вашому домі, то пам'ятайте, що це як вдома, але як у нас вдома, у нас перезувається. Тому заходьте і знайте, що це дозволить вам відчути ту атмосферу затишності і домашності. Але більше розповім про ідею цього простору. Я є священником сімейним, у нас з дружиною є двоє діток. Ми є сім'єю, яка намагається виховувати дітей, шукаючи того такого порозуміння між нашими дітьми, намагаючись максимально не відмовлятися від спілкування з ними. І ще безумовно, ми бачимо велику цінність в тому, що сім'я проводила більше часу разом, більше пізнавала. Щодо навчання, дуже важливим моментом навчання є власне те, що ми дорослі люди з часом розмінюємося і перестаємо цікавитися освітою і підвищуємо свої обізнаності. І тому часто діти знають більше, ніж батьки. Але трудність цього навчання не тільки в тому, що школа не може дати загальному
навчання про багато аспектів. Не в тому, а в тому, що власне розповісти, наприклад, про сімейне життя чи про принципи побудови стосунків. Основна принципа є в тому, що ми, батьки, які відправляємо своїх дітей в інше середовище, дуже часто залишаємося осторонь тих процесів навчання чи процесів виховання, які настільки важливі для нас і для сім'ї. Відповідно, ідеєю нашого простору це є відкриття академії батьківства. Звучить, напевно, так дуже офіційно, але це означає, що сюди можна прийти і дійсно, не відмовляючись компанії з дітьми, діти можуть бути в дитячій кімнаті, проводячи час своїми ровесниками, то час, коли їхні батьки мають можливість навчитися тих важливих речей, зокрема, наприклад, як поширити інформацію в соціальних мережах, як використовувати сучасні знання про емоційний інтелект, як, наприклад, планувати свій час, тайм-менеджмент, фінансова грамотність та багато іншого. Можна сюди прийти і цих речей навчитися, бо на нашу думку, так само, як ми здобуваємо професійну освіту, будуємо кар'єру, маємо право також сім'ю розвивати і досягти певних успіхів у нашій сімейній обізнаності. Може, часто так може трапитися, що ми добре знаємо, як функціонує бізнес, як найскладніші механізми працюють, а те, що ми маємо справу кожного дня, сімейні, знову ж таки, стосунки, часто густо у нас залишені на самотік, на самопізнання, і часто густо ми в тому не розвиваємося. Тому одна із ідей – це дати нагоду для сім'ї навчитися тих речей, які і так потрібні в сімейному житті, зокрема, і в подружньому житті. Ідея створити цей простір зародилася дуже давно. Ще навіть раніше, як ми з моєю дружиною Наталією одружилися, ми собі стали запитання, а чи дійсно побудова сім'ї – це процес, який самодостатній? Ну, всі одружуються і ми одружимося. Чи дійсно цього достатньо, що сім'я була щасливою? Тому ми не задовольнялися з тими знаннями, які в нас були. Ми відвідували різноманітні тренінги, курси, перешлюбні різноманітні лекції, навчалися методів розпізнання плідності до одруження. Нам було це, власне, цікаво. І в результаті це стало причиною того, що ми спрямували програму, з якої їздили по школах, і що ми побачили? Що, знову ж таки, ті діти, які знають дуже багато про фізику, хімію, алгебру, багато чого іншого, дуже мало орієнтуються в тематиці сімейній. Дуже мало знають про такі поняття, як кохання, як розуміння свого чоловіка чи своєї дружини. І як результат, пізніше це і призводить до того, що розлучень є достатньо багато. До прикладу, знаєте, що більше половини сімей в Україні, на жаль, розпадається. На нашу думку, саме через брак цих знань. І так з'явилася ця ідея. Пізніше Бог так нам посприяв, що ми натрапили на повідомлення про оренду цього приміщення, ми зараз і перебуваємо. І не дивлячись на якісь складні виклики щодо ремонту, щодо пошуку фінансів, нам вдалося все-таки цей простір відкрити, і він вже добре функціонує. Для того, щоб було зручно почуватися, у нас є належні умови, а ось це особлива кімната. Тому що це є кімната, де можна побачити стільці, камін, але основна є цінність не в цьому. Основна цінність в тому, що тут можна мати різноманітні навчання. Як з дітьми, тому що діти можуть спокійно повзати по підлозі, так і без дітей, які в той час можуть бути в дитячій кімнаті. І можна мати різноманітні тренінги про фінанси, як вже я, можливо, казав раніше, про грудне вгодовування. Зокрема, тут відбувається курс «Школи народжувати», де вагітні пари отримують достатньо інформації необхідної про проходження вагітності, про пологи. Можна провести за переглядом фільм. Крім того, це є кімната, яка завдяки каміну створює особливу атмосферу затишності, щоб просто перебувати в колі друзів, говорити про важливі теми. Якщо ви перебуваєте тут, то ви дечого не можете побачити, бо це є веранда, і тут вона виглядає як звичайна кімната, але якщо вийдете назовні, то побачите, наскільки вона неповторна. Таких веранд у Львові залишилося всього декілька, і маю приємність використовувати одну з них. Цей будинок збудований ще за часів, коли власниками були Потоцькі, один з родини Потоцьких, і тому він зберігає історію Львова ще довоєнного. А внизу є особливе приміщення. Це не просто кімната напівпідвальне приміщення, але це кімната, де можуть відбуватися найособливіші розмови. Зокрема, індивідуальні консультації, чи то фінанси, чи по грудному вгодовуванню, чи, можливо, по психологічні якісь розмови. Тобто це місце, де можна навчатися тих речей, без яких інколи сімейне життя просто неможливе.
це, власне, консультативна кімната. Кімната, яка, можливо, є аж не настільки великою, але де в ній зберігається атмосфера невимушеності. Про одну із основних ідей. Отже, ідея, про яку вже казав, це дозволити батькам усвідомити, що діти потребують саме нас. Це правда. Ми, дорослі, маємо можливість мати багато різних сфер зацікавлень, маємо хобі, маємо друзів, багато що можемо робити. Але для наших дітей ми є найважливішими особами. Ми для них є не тільки тими, які дають їм їжу, тепло, помешкання, але які їм дають відчуття того, ким вони мають стати. Бути орієнтиром в їхньому житті, бути тими, на кого вони зможуть пізніше рівнятися. Тому важливою ідеєю було те, що діти не є перешкодою в навчанні. Діти не є перешкодою провести разом ввечері спільно час. Тому можна прийти, навчаючись тут, навчатися разом з дітьми, не відмовляючи їм у спілкуванні з нами. Також важливою річчю, яку ми пропонуємо в нашому просторі, це можливість проводити час з настільними іграми, неформальним спілкуванням та багатьма іншими заняттями, в яких інколи ми відмовляємо собі, бо думаємо, що складно, бо є діти і нам є важко. При нашому просторі функціонує консультативна сімейна кімната, де можна цілою сім'єю чи індивідуально прийти і з кваліфікованим спеціалістом поговорити про важливі аспекти свого життя, чи навіть сімейних якихось питань. Крім того, можна отримати консультацію інструктора методу відсвідування плідності або також інструктора зводного побудовування, що надзвичайно потрібно на даний момент. Бо зі свого священичного життя скажу, що багато тих питань, які виникають у сімейному житті, в житті подружжя, дуже часто виглядають дуже складними, а найчастіше пов'язані з тими аспектами, з якими пара має справу кожного дня. Зокрема, це, наприклад, питання плідності. Коли хочеш мати дитину, а з якихось певних причин це не стається. Бо знаємо, наскільки багато пар і багато сімей завдяки тому, що скористалися такими науками, зараз є щасливими батьками. І не скривдили своє батьківське серце чи дитячу самооцінку тим, що звертаються до штучних методів. Другим моментом це, власне, є те, що інколи молоді сім'ї бояться бути відкритими на дітей. І цей страх пов'язаний з тим, що часто не розуміють, як працює фізіологія. Згодом на те, навіть для тих людей, які не мають проблеми з плідності, відвідати науки є дійсно корисними, бо тоді вони можуть більше дійсно розуміти, що відбувається в їхньому подружньому житті. Тому для нас, власне, існування цього кабінету, де можна пройти цю консультацію, є особливою приємністю. Бо у Львові, зокрема, є велика кількість спеціалістів, віруючих, тобто християнських спеціалістів, які не тільки намагаються все, що роблять, робити узгоджено з наукою церкви про плідність, про сімейне життя, але надзвичайно і сумління в своїй професійній діяльності. Поруч з тим, у нас також є і можливість звернутися особам, які потрапили в кризу. Чи то небезпека розлучення, чи то, можливо, втрата дитини, можливо, досвід аборту. Також можна прийти і отримати належну опіку, належну допомогу. Або, наприклад, ті, які були зґвалтовані, чи перебувають в стані неочікуваної кризової вагітності. Також можна з цими питаннями до нас звертатися. І ті речі, які дійсно стресують і, можливо, навіть заганяють в тих кут, можуть бути цілком вирішені спеціалістами, які не тільки добре роблять свою справу, але повсякчас довіряють Богу у своїй діяльності. Тому будемо дуже щиро раді бачити вас у себе. Можливо, вам буде цікаво дізнатися про те, як відкрити подібний простір у вашому місті, то щиро запрошую вас звертатися до нас, радо відгукнемося. Розташування нашого простору, сімейного простору вдома є не випадковим. Ми зумисно шукали місце, яке буде доступне для багатьох мешканців міста Львова. Нас дуже легко знайти. Зокрема, наша адреса Зелена, 25. Це дуже близько від перетину з вулиці Шотор-Руставелі. Дуже зручно добиратися як з Старицького напрямку, так і з напрямку вулиці Зеленої. А також, якщо ви навіть з іншого міста, то не засмучуйтеся, бо ми намагаємося дати якомога більше інформації про сімейне життя різних людям. Зокрема, ми також виходимо у формат відео, тому шукайте, будь ласка, наш власний YouTube-канал, де ви отримуєте багато інформації як про виховання дітей, так і на медичні питання, так і багато про стосунки. Шукайте нас в даний момент в Фейсбуці,
сторінка «Сімейний емоційний простір як вдома», також Instagram, де ви можете багато бачити, що у нас відбувається, що буде відбуватися. Якщо виникли якісь труднощі з пошуками, то шукайте мене, мене звати Отець Романко, і саме так я записаний у соціальних мережах, тому думаю, буде нескладно зі мною сконтактуватися. Будемо раді вас бачити і сподіваюся, що стану вам корисними у ваших запитаннях, у ваших потребах.